У волонтерському центрі «Солдатський привал» є кухня, душ та 20 місць для ночівлі і відпочинку. За потреби кількість ліжок збільшують, каже керівниця Галина Гончаренко. Тут так іноді залишаються і бійці на перепочинок. Ще залишаються, ми приймаємо додатково людей, яким вдалося евакуватися з тимчасово окупованих районів Запорізької області і Донецької. Родини військовослужбовців, в тому числі. Ну, намагаємось допомогти людям, забезпечуємо всім, що їм необхідно, починаючи з турботи і речі, які необхідні для там життя забезпечення. Наші гості, називаємо їх так, вони бувають ну, транзитом, проїздом. Перепочити, там, дочекатись потягу, там, автомобілі і так далі, і рушає далі. Всі, хто відвідує солдатський привал, можуть отримати психологічну та медичну допомогу. У нас є кваліфіковані люди цього профілю. Я, наприклад, я лікар за освітою. Ну, це, мабуть, така примітивна і перша медична допомога, яка буває необхідна. В самі перші дні після великої війни, скажімо так, з початку великої війни, у нас тут були поранені. Ну, важких не було, бо їх зразу відправляли одразу до шпиталю або там до цивільних лікарень там за згодою. А легкі поранення так були і обробляли. Лікували. Легкі це саме осколкові якісь? Так, так. Психологиня солдатського привалу Людмила Волтер каже, після повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави запит на її фахову допомогу зменшився. Перші дні був запит від одного з підрозділів хлопців необстріляних, які потрапили в під обстріл. І їм була потрібна підтримка. Ну, а далі вже штатний психолог підхопила і продовжила. Зараз це більш, ну, ми їздимо на фронт, тобто люди бачать, що ми продовжуємо, що і я продовжую. Деякі питання виникають, але масового напливу нема. Волонтери солдатського привалу раз на тиждень виїжджають на передову Донецьку область та доправляють бійцям технічні засоби, оптику та їжу. Кажуть, зараз потреба у цьому зросла. Допомогу бійцям приносять, зокрема, запоріжці. З перших днів тут була просто лавина. Зараз трошки спало, бо ну, вже трошки зрозуміліше, що відбувається, як відбувається, і більш організовано то стало. Спочатку люди приходили просто от кожні 5 хвилин. Те, що ми приїжджаємо, це теж підтримка. Те, що ми приїжджаємо не з пустими руками, а те, що збирали люди, багато людей, це теж підтримка. І вони бачать, що ми завжди розповідаємо, ми спочатку він розповідає, що то не ми взяли і привезли на там 3 чоловіка. Ні, то з Запоріжжя, то з областей, з різних областей України, з різних країн світу. Українські бійці також приїздять до солдатського привалу самостійно, аби отримати допомогу для побратимів та везуть її до місця дислокації. Зокрема, військовослужбовець Збройних сил України з позивним «Шрам» заїхав сюди за провізією та інвентарем для кухні. Нам дуже допомагає привал в плані харчів, в плані всілякої допомоги. Солдатам найнеобхідніше – це підтримка громадян, і щоб громадяни розуміли, що війна дуже-дуже ну, страшна річ, і на передку ми з нуля. Ну, щоб люди не розслаблялись. Ось це ось перше, що я вам хочу сказати. Ми вистоїмо, ми переможемо, у хлопців дуже-дуже бойовий дух. Новини на Суспільному, Запоріжжя.